Земля нашого краю все ще багата на археологічні знахідки. Зуби акули, кістки мамонта, носорога, бізона і досі знаходять жителі області. А першим приймав незвичайні речі до історичного музею ще й Дмитро Яворницький. Так, з кінця 19 століття збиралася колекція останків стародавніх тварин, яку можна побачити зараз. Например, можем увидеть зуб гигантской акулы. Это зуб мегалодона, животное, которое водилось на нашей территории. Оно достигало в длину 20 метров, весило до 10-15 тонн. Більше 200 експонатів науковці вперше дістали з архівів. А все для того, щоб показати дніпрянам світ, який існував до людей. Стверджують, спочатку було не слово, а вода. Унікальні, наприклад, самі древні експонати. От у нас є в окам'яневші медузи в горній породі, ну, тому що вони датуються венським періодом протерозойської ери 680 мільйонів років назад. Саме на дні водойми знаходять черепи великорогого оленя, мамонта та носорога. Але, як кажуть археологи, такі великі кістки люди і в середньовіччі, і зараз часто відносять до міфологічних істот. Это череп носорога. Из-за его формы необычной, интересной, учитывая то, что рог не сохранялся, очень часто в средние века считали эти черепа черепами драконов. Була даже версія про те, що це були черепа єдинорогів. Дорослі та діти дуже емоційно реагують на пропозицію взяти до рук скам'янілі кістки стародавніх звірів та представити себе на місці першої людини. Саме з таких матеріалів неандертальці найчастіше виготовляли зброю та побутові речі. Это таранная кость бизона, и с помощью таких костей, таких и более мелких, люди гадали или играли. То есть это такие первые игральные кости, ну, собственно, кости, почему оно так и называется. Я очень много мультиков смотрела про мамонта, и я не думала, что он вот такой большой. Фильмы про индейцев я редко дивлюсь, але хата, конечно, сподобалась. Організатори обіцяють, що по суботах дітей та дорослих у музейному залі вітатиме справжній індієць. У театралізованій формі він розповість про перші поселення людей на планеті. Логічно, що виставка «Льодовиковий період» триватиме до справжніх морозів, до 1 лютого. Наталя Збориць, Олександр Пронський, новини 11 каналу.